Футболіст провів 5 сезонів у складі Івано-Франківського «Спартака», також грав у молдавській «Вілії», Хмельницькому «Поділлі», Коломийському «Покуті», Надвірнянському «Бескіті». Він визнавався кращим гравцем фіналу Кубка «Золотий колос» у Молдавії 1977 року і фіналу Кубка робітничої газети у 1986 у складі Надвірнянської «Бистриці». Він міг би досягти більшого, якби потрапив у великий футбол не у 26 років, а хоча б у 19-20. До останніх своїх днів Василь жив футболом і ходив на футбольний газон. В одному з нечисельних своїх інтерв'ю Василь Чіх, якому на той момент уже виповнилося 40 років, жартома сказав, якби не травми, то виходив би на футбольний газон і до 60 літ, щоб одразу піти на пенсію. Доля виміряла йому менше. Невиліковна хвороба безжалісно обірвала його життя. Василю йшов лише 55-й рік. Футбольна кар'єра Василя Чіха розпочалася у 6 класі, а найпам'ятнішим і найприємнішим футбольним днем він називав 15 травня 1980 року. Саме тоді він вперше приміряв футболку Івано-Франківського «Спартака» у товариській зустрічі з «Шахтарем» із Баямари, Румунія. У своєму дебютному сезоні у першій лізі Радянського Союзу він у 29 матчах відзначився 4 рази. За Прикарпаття Чіх провів 5 сезонів у першій та другій лігах, зіграв 153 матчі, забив 10 голів. За Покуття з Коломиї він у 60 матчах також забив 10 голів. Разом з своїми товаришами по команді Чіх у 1992-93 роках допоміг Надвірнянському «Бескіту» здобути путівку в перехідну лігу українського футболу. Потім грав переважно у ветеранських турнірах, а також за рідне Парижче, в якому був ще й спортінструктором. У 2007 році парижчинська юнацька команда «Колос» під його орудою зайняла перше місце в першій лізі району. Ось таким запам'ятали його прикарпатці. Цього року в турнірі пам'яті Василя Чіха виявили бажання виступати 4 команди ветеранів сіл Парижче, Кам'яна, Перерісіль та Надвірнянського «Бескіту». В урочистому відкритті турніру взяли участь заступник голови обласної федерації футболу Василь Луцький, заслужений тренер України з футболу Петро Кушлик, сільський голова села Парижче, представники районної влади, родина Василя Чіха, жителі села Парижче. Щоб відмітити ту людину, яка все своє життя віддала футболу, віддала навчанню того молодого покоління, яке сьогодні грає в футбол, буде грати, і тих людей, які пам'ятають Василя Чіха, і які завжди будуть його пам'ятати, і які його поважали як людину, перш за все. Який прославив наше село не тільки на теренах нашого району, області, але й колишнього Радянського Союзу і за його межами. Ми пам'ятаємо Василя Дмитровича як людину цікаву, веселу, але з тим він був і вимогливий і до себе, і до спортсменів, і, зокрема, до футболістів. А потім, працюючи з дітьми, я мав можливість з ним деякий час ще працювати, і він був і добрий тренер. Він до всіх вмів підібрати добрі слова, поради. І дуже славно, дуже приємно те, що люди, які знали його, які працювали з ним, діти, які в нього тренувалися, пам'ятають про нього, що ми збираємось на такий турнір пам'яті. Село Парижче є феноменальне в тому плані, що в селі проводиться турнір пам'яті Василя Чіха, де ветерани змагаються. І проводиться турнір дитячий, молодих, юних футболістів пам'яті Рудака, вчителя фізкультури школи. Глядачі побачили досить цікавий футбол. В деяких матчах основного часу було замало, щоб визначити переможця. Пробивалися 11-метрові удари. У першому матчі ветерани Надвірнянського «Бескіту» і так і не змогли здолати опір команди ветеранів села Кам'яне. Основний час не виявив переможця, а 11-метрові удари краще виконали ветерани села Кам'яне. Друга гра була не менш напруженою і заслужену перемогу здобули господарі турніру – футболісти села Парижче. Вони перемогли і в фіналі здобули кубок Василя Чіха. Переможці та учасники турніру були також нагороджені грамотами сільської ради та райдержадміністрації. Як учасники турніру, так і гості, відзначаючи великий вклад у розвиток футболу на Прикарпатті Василя Чіха, разом з тим висловлювали свою стурбованість за сьогоднішній стан надвірнянського футболу. Ми повинні такі турніри проводити. І я хотів, щоб звернутися до влади місцевої, щоб вона повернулася до футболу, адже у вас прекрасні діти, які є, можуть грати в футбол, щоб вони не грали по тих комп'ютерах, лазер, щоб вони приходили на ті заняття. Це має зробити влада, щоб заохотити цих дітей. Адже в Надвірні була сильна велика команда, коли ми грали в 76-77 роки, це на нас ходило почти 7-8 тисяч людей. І я звертаюся до влади, ще раз прошу,
допоможіть, щоб команда в надвірні була обов'язково. Треба нам відновляти футбол, сільський футбол, юнацький. І гріх, що нема на сьогоднішній день у Парижі тренера по дитячому футболу. Я вам просто кажу, що він буде. Просто говорю прямо і чесно. Найдуться і кошти, і крім цього, я так само маю думку, треба би відкрити у селі Парижі музей пам'яті Василя Чиха, де би були зібрані і його фотографії, речі за досягнення, ну і про розвиток футболу Надвірнянщини, села Парижчина, околишніх сіл, щоб пам'ятати, що є такі люди, що вони жили, що їхня душа з нами. Василь Чих був палким прихильником футболу і все своє життя віддав цьому виду спорту, але навіть після смерті його ідеї продовжують жити і знаходять підтримку серед любителів цієї гри. Я собі згадую позаминулий турнір, коли після закінчення фінального матчу над цим стадіоном появилася райдуга, веселка. І настільки це було знаменно, що Василь Дмитрович показав, що він учасник цих змагань і він серед нас. І, можливо, і зараз в цей час він дивиться на нас з небес і просто жаліє, що не може постояти з вами в одній шеренці, але душею своєю, а та душа, напевно, серед нас.